Не називає своє ім'я та не показує обличчя на камеру жінка, яка хворіє на ВІЛ 23 роки. Про 1997-й переломний, за її словами, рік згадує так. Перше моє вирішення проблеми – це було покінчити життя самогубством. Тому що я не розуміла, навіщо мені жити. Я розуміла, що це скоро буде смерть. Медики мене зупинили. І зі мною говорив лікар. І от єдина людина, яка мене підтримала, яка сказала, що якщо ти будеш правильно вести спосіб життя, то ти ще зможеш прожити і не один рік. Головне – це підтримка, додає жінка. Я дуже боялася сказати своїм родичам, що от у мене така хвороба. Я боялася. Ну, колись прийшов момент, коли мені треба було сказати, і я сказала, і від мене не відвернулися. Я дуже дякую. Дякую батькам, друзям, які не відвернулись від мене. Кількість ВІЛ-інфікованих щороку збільшується, каже директор Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олександр Касяндрук. Додає, на облік щороку беруть близько 200 осіб. Проте цьогоріч карантин вніс свої корективи щодо виявлення ВІЛ-інфікованих. Закриття транспорту, неможливість відвідати лікувальний заклад по місцю проживання запросто із-за того, що коронавірус, призвела до того, що ми маємо менше виявлених, менше взятих на облік, але більше взятих вперше виявлених в важкій стадії захворювання. Олександр Касяндрук додає, всі аналізи та лікування ВІЛ-пацієнтів є безкоштовними. Кожен лікувальний заклад, кожен сімейний лікар зобов'язаний обстежити на ВІЛ того, хто цього бажає. Крім того, цей аналіз проводиться безкоштовно і за бажанням пацієнта анонімно. Можна не вказувати своє прізвище, отримати код і отримати результат. Безкоштовно здати аналіз можна і у благодійній організації, яка працює з ВІЛ-інфікованими, відділення якого є у місті Хмельницькому, каже виконавча директорка Оксана Драч. Ми на базі організації тестуємо партнерів своїх клієнтів, а також будь-який, хто мав якусь ризиковану поведінку або підозрює, що був в контакті, він може звернутися до нас, до нашої організації, ми можемо протестувати і вже одразу за хвилин 10 буде результат. Оксана Драж додає про мету благодійної організації. У нас дуже багато пацієнтів саме звертаються до нашої організації за допомогою отримати підтримку саме за принципом рівний рівному. У нас є соціальні працівники, які можуть надати таку підтримку. Далі ми їм допомагаємо і скеровуємо їх до того, щоб вони все ж таки вчасно розпочали лікування. Практикуюча психологиня Альона Миримоцька каже, коли людина дізналася, що вона ВІЛ-інфікована, найперше потрібно знайти більше достовірної інформації про свою хворобу. Коли людина вже знає інформацію про свою хворобу, що там дійсно існують певні обмеження, але це не вирок. Дізнатися про те, хто як живе вже з цією хворобою, не боятися знайомитись. Людина повинна чітко зрозуміти, от завдяки цій інформації, завдяки повідомленню близьким людям і близькості зі схожими людьми, що вона не одна і достатньо комфортно можна проживати і з цією хворобою. За словами Олександра Касяндрука, якщо людина дізналася, що результат аналізу позитивний, першим чином потрібно прийняти рішення, де бути на обліку. Якщо пацієнт вважає, що він може бути по місцю проживання, він не боїться розголошення свого статусу, звертається в кабінет довіри по місцю проживання. Якщо він вважає, що знання його статусу, його діагнозу буде для нього дискримінаційним, він може звернутися в обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом. Це стаціонарне відділення лікування хворих з ВІЛ-СНІД, яке знаходиться у селі Скарженці Хмельницького району. Тут приймають усіх жителів області з відповідним діагнозом, каже завідувач даного відділення Вадим Підкалюк. Наразі на стаціонарному лікуванні тут перебуває 14 осіб. З них 10 є в важкому стані, 4 в середній важкості. Які були в важкому, зараз тихенько поправляються і йде на покращення. Найчастіша причина поступлення в важкому стані – це є пізня діагностика, пізнє звернення і відсутність до обстеження на ранніх етапах. Вадим Підкалюк додає про основні причини та шляхи зараження СНІДом. Раніше було, то привилював шлях через ін'єкції, використання шприців, вживання наркотиків, а останні роки тенденція йде на те, що відсоток інфікування більше привилює статевий шлях. За словами Олександра Касяндрука, у місті Хмельницькому наразі на диспансерному обліку перебуває 980 осіб. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.